Рідне село зустрічає Івана Діуса на колінах та з лампадками у руках. Військовослужбовець, хоробрий захисник, віддав у боротьбі за Україну власне життя. Його сьогодні зустрічають всі зі сльозами на колінах, запаленими свічками і з цвітами в руках. Зустрічають як великого героя, який віддав найдорогоцінне, що було в житті його, це своє життя. Заради всіх нас, заради свободи, заради мирного неба, заради того, щоб діти могли свободно, радосно жити, не бути під якимось то гнівом. Діус Іван Миколайович народився 1981 року та проживав у селі Вільховиця. Спочатку повномасштабного вторгнення боронив державу від ворога. Під час виконання бойового завдання, на жаль, чоловік загинув. Трапилося це 25 жовтня під час протистояння з ворогом біля села Роботине Запорізької області. Смутна звістка прийшла в нашу область, що так нежданно постила скорб нашу бригаду 128-му Закарпатську, де молоді хлопці хотіли б отримати награди за ратний подвиг, за те, що вони на протязі многих уже днів, місяців, а дехто і півтора року захищає нашу державу. Понад сотні односельчан, друзі, близькі, побратими та родина прийшли провести героя в останню путь. Пан Іван понад усе любив сім'ю та батьківщину. З глибокою шаною та вдячністю кожен у храмі молиться, аби душа захисника знайшла спокій на небесах. Прощається від всіх знайомих, від усіх, хто прийшов провести його останню дорогу. Також прощається від нашої дорогої святої матері церкви. Я його благословляв на супружнє життя. Колись я його дитину, дочку хрестив і онука. Дуже порядна людина, яка пішла захищати нас від Бога. А сьогодні він буде, його душа, захищати і молити Господа Бога, щоб нас Господь захистив тут. Висловлюємо щирі співчуття родині загиблого захисника Івана Діуса. Чоловік до останнього подиху боровся за суверенітет, цілісність та незалежність України та мужньо стояв на захисті нашої батьківщини. Вічна слава та вічна пам'ять.